Покровський «Титан Зоря» гостював у передмісті Одеси Чорноморську, колишньому Ілічівську, де його суперником у матчі 10-го туру чемпіонату екстраліги серед чоловічих команд був аутсайдер вітчизняного елітного дивізіону тамтешній «Юніламан». Звітний поєдинок відкрив друге коло першості. Зустріч першого у Покровському завершилася мінімальною перемогою господарів 4-3. Враховуючи, що гості знаходяться на екваторі турнірної таблиці, тому, звісно, за таких обставин саме вони виглядали фаворитами матчу. Подібне «Титани» підтвердили вже на 9-й хвилині поєдинку, коли Кожем'яка поборовся і відібрав м'яч у суперника обабіч центральної лінії поля, після чого обігрався у довгу стінку з Лемішем і, отримавши шкіряного у відповідь, впритул розстріляв ворота чорноморців разом з голкіпером. До сигналу на відпочинок результат зустрічі змін не зазнав, а на екваторі другої половини матчу покровчани подвоїли результат. Доманський розіграв з Пічкуровим кутовий і останній вдотик по діагоналі увігнав шкіряного у дальній верхній кут воріт. Ще за 3 хвилини по цьому гості, як з'ясувалося, встановили остаточний рахунок поєдинку. Міленький завдав потужного удару з центру ігрового майданчика. Воротар господарів вкрай невдало зреагував на його постріл, відбивши сферу практично на ногу Шпигара, який сповна скористався таким щедрим подарунком. Натомість дівчата Дніпропетровської злагоди на паркеті спортивного комплексу «Олімпія Плюс» нашого міста у зустрічі 7-го туру чемпіонату України серед жіночих команд приймали харківську «Теслу». Попри статус фавориток, господаркам протягом першого тайму вдалося відзначитися всього лише одного разу, отримавши чисельну перевагу, коли за грубу гру з майданчика було вилучено голкіпера Слобожанок, підопічні Олени Кудзієвої спіймали суперниць на контратаці і Тараканова наодинці спокійно розібралася з другим воротарем, що вийшла на заміну. Матч потихеньку котився до свого завершення, проте команди наприкінці нього влаштували справжню гольову феєрію. Її початок поклала музика, яка відзначилася дуплетом, записавши до власного активу 2 голи. Спочатку її пасом у розріз від власних воріт знайшла капітан дніпропетровчанок Соболєва, і Вікторія Вічнавіч переграла голкіпера гостей. Потім за 10 хвилин по цьому вона практично на 100% у схожому з попереднім епізодом довела рахунок до 3-0. Але майже миттєво Тесла, яка стала діяти з 5-м польовим виконавцем, знову скоротила відставання до -2, відзначилася Кузіна. Зрештою, ледь встигли наші дівчата розіграти з центру поля, як грубої помилки припустився граючий воротар гостей. Музика перехопила сферу, трохи просунулася вперед, віддала праворуч на Тараканову і та не схибила. Слобожанки з красивим голом у відповідь Челомбідько не забарилися. Зрештою, він став останнім у зустрічі, яка завершилася перемогою злагоди 4-2.